Тлустий чвартек або масний четвер – традиційне для Польщі свято, що супроводжується поїданням пончиків. Смачно поїсти поляки збираються в останні дні перед Великим постом. Традиція схожа на масляну, тільки замість млинців – пончики. 4 лютого в Центральній міській бібліотеці Центр польської культури імені Кароля Войтили організував для всіх охочих традиційне свято пончиків, що має назву «Масний четвер». Сегодня Центр польской культуры будет проводить день, который проводится в Польше традиционно, в народе, это так бы масленица, называется толстый четверг, толстый чвартек. Ну, то есть это последняя неделя перед Великим постом. Есть какие-то такие уже предвестники хорошего настроения, потому что уже подглядывают, какие принесли пончики, с чем они замешаны. Вот, какие будут напитки предлагаться традиционные. Масний четвер – свято, яке своїм корінням сягає стародавнього Риму. Люди зустрічали весну і проводжали зиму. Веселилися на карнавалі, їли м'ясо, запиваючи його вином. 2000 років тому назад римляни празнували тоді перехід, акурат цей четвер, з зими до весни. І тоді споживано пончики, тобто таке тісто. В середині котрих було сало, м'ясо або бочок, нічого солодкого. Церков прийняла цей праздник, язичницьки діваючи його християнським праздником, тобто в це тісто вкладаючи щось солодкого, тобто якусь мармераду, джем і так далі, щоб таким чином закінчувати цей період карнавалу. Частували пончиками всіх охочих, аби підсолодити життя перед майбутніми обмеженнями. Тлустий чвартек подібний до нашої масляної. Тож організатори свята у Дніпропетровську вкотре нагадали і про схожість народних традицій, і про можливість збагачувати свою культуру через дружбу з сусідами. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.